Вітаємо з дебютом. Які враження взагалі від сьогоднішнього поєдинку? Felicitamos con debut. ¿Qué emociones tienes del partido de hoy? Muchísimas gracias. Seguramente para mí es un partido muy, muy emocionante después de un año sin jugar, así que muy importante. Дуже дякую вам за вітання. Це досить важливо, досить емоційна гра сьогодні була, зважаючи на те, що я тренувався деякий час. Сьогодні Карпати отримали футболіста в центр поля, який диригував і обороною, і атакою. Взагалі, Фернандо Тісоне спрямований більше на атаку чи на оборону? Який от стиль гри ваш? Hoy el equipo obtuvo la posibilidad de tener a un medio centro que estaba tanto en defensa como en ataque. ¿Tu estilo cuál es? ¿Más en ataque o, en defensa? Más en defensa. Puedo jugar en las dos fases, depende de lo que me pida el entrenador. Я можу грати на двох фазах, як в атаці, так і в захисті. Це все залежить від вимог тренера. Зі сторони сьогодні було дуже багато свистків і часто це заважало дивитися футбол. На полі, от в порівнянні з Прімерою, з серією А, наскільки от арбітраж відрізняється? Кому це диференція в арбітраж, якщо компарамо з Прімера? Не мені подобається говорити про арбітраж. Мені не подобається говорити про арбітраж. Якщо говорити про рівень української прем'єр-ліги, от по цій одній грі, і наскільки він, скажімо так, співвідносний з тими ж італійськими, іспанськими чемпіонатами, які враження від української прем'єр-ліги? Si estamos hablando de la liga ucraniana, ¿cómo se diferencia en comparación con las ligas italianas? Es una liga más física, donde no prevale tanto la posesión del balón. Це більш фізична. Така чемпіонат, більш з фізичної точки зору. Ви задоволені своїм дебютом? Estás contento con tu debut? Sí, sí, muy contento, pero hubiera sido más lindo si hubiéramos ganado. Так, задоволений, але було б набагато краще, якби ми виграли. Результат взагалі по грі? El resultado según el juego? Yo creo que el juego demostró que deberíamos haber obtenido la victoria. Я думаю, що сама гра показувала, що ми заслуговували на перемогу. Gracias.